спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! У минулих легендах змій звузив вхід у країну легенд. Я повернувся у чарівну печеру, а Шева залишився у легенді. Тепер я розбив замурований портал. Мумо шукати Шеву разом! От ще одна чумацька легенда. Десь тут може бути й Шева. Колись особливо хороша сіль була на берегах соляних озер біля міста Саки. Її звідти возили чумаки по всій Україні, а згодом татари перекрили чумацький шлях. Люди чекають на сіль, а татари грабують усі чумацькі валки, а самих чумаків у полон забирають. Може, татари не побачать одного єдиного возу вночі? Вони возили сіль з моря, і вона почала цінуватись на вагу золота. Та один сміливий чумак вирішив вночі набрати солі. Загнав волів у воду, щоб ближче було носити, швидше, поки татари не прокинулись. Татарська сторожа все-таки вгледіла одинокого чумака, почала сідлати коней. Ой, лишенько, татари! Йо, мої воли! Чому ви стоїте? Боже, мої воли загрузли в солі! Чумак двічі шмагав волів батогом, але вони стояли як вкопані. Та третього разу віз зрушився з місця. Такої я на волах, тік від татар на конях. Диво. Так це ж солена грязюка в озері була чудодійна. Від лікувальної грязюки воли отримали стільки сили, що перегнали коней. А чумак привіз сіль додому і всім розказав про дивовижні солені озера. Шево, ти! Ура! Я знайшов тебе! Ура! Ти! Я знайшов тебе! Вже переживав, як тебе з мене впорайся, і шукав тебе по всіх легендах. Тоді нумо разом додому. Я не зрозумів, чому знову зникла моя легенда. Невже Нік знайшов Шеву? Халепа! Скоро козаки відбили від татар цілющі соляні озера. І сіль знову возили по всій Україні. І ми знову разом. Тепер змій точно нас не здолає. Тому до нових легендарних перемог.